Вітаю! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Про важливе в регіоні та Лиманському районі дивіться у нашому випуску. В студії Наталія Привалова. Якісне надання медичних послуг і доступність їх для сільського населення – пріоритет у роботі Одеської обласної та Лиманської районної державних адміністрацій. Першочергове завдання – покращення матеріально-технічної бази в амбулаторіях, які оперативно надаватимуть медичну допомогу у населених пунктах та рятуватимуть людські життя. Лікарям – комфортні умови праці, а пацієнтам – якісні послуги. На мапі Одеської області з'явилися ще два медичні об'єкти. В селі Бакше на Савранщині з нуля побудували нову амбулаторію та оснастили її сучасним обладнанням – службовим позашляховиком «Рено Дастер» і житлом для сімейного лікаря. А жителі Балтського і трьох сусідніх районів отримали відділення невідкладної допомоги. Там же обладнали кабінет телемедицини, який дозволяє в режимі 24/7 отримувати консультації від провідних фахівців Одеси. Ремонт всіх приміщень, меблі та обладнання обійшлися бюджетом в 3,8 мільйони гривень. І за останні два роки подібні відділення за підтримки президента України запустили в Окнах, Болграді та Маяках. Це відразу в нас те, що має назву телемедицина. А я вам хочу до всіх у них подякувати за таке чудо, що ви нам зробили. Дуже-дуже велике вам спасибі. І за наші врачі, що це настільки уваги. Вони найкращі. Вони найкращі у нас, повірте. Ми відкрили вже четверте відділення невідкладної медичної допомоги. Перше свого часу було відкрито в Окнах. І по такому типу ми почали відкривати по всій області. Всі без виключення центральних районних лікарнях ми відкриємо такого плану відділення. Мені дуже приємно, що, як то кажуть, що після першого відкриття ми зрозуміли, що це дуже вірний шлях. І що воно всім подобається, і лікарям, і пацієнтам. Також обидва райони отримали мобільно-діагностичні комплекси. Вони мають вигляд валізки, а всередині – сучасне обладнання для онлайн-консультацій та діагностики. Над створенням ефективної спроможної мережі сучасних закладів первинної медико-санітарної допомоги активно працюють органи влади і Лиманського району. Перший рівень надання медичної допомоги найбільш наближений до людей, і ми повинні забезпечити належні умови для надання якісних послуг пацієнтам. Торік кошти районного бюджету використані за призначенням якісно і ефективно. У 2018 році зусилля будуть спрямовані на покращення матеріально-технічної бази амбулаторії, на придбання необхідного обладнання, щоб ці заклади були забезпечені усім необхідним для впровадження медичної реформи, в основі якої – доступність та якість медичного обслуговування, сказав голова райдержадміністрації Василь Приймак на засіданні Ради регіонального розвитку. Яскравий приклад – робота оновлених амбулаторій загальної практики сімейної медицини у Сичавці та Чорноморському. За рахунок районного бюджету тут проведено капітальний ремонт денних стаціонарів, дахів, фасадів, благоустрій території. Заклади оснащені необхідною сучасною апаратурою. У Зачавській та першотравневій амбулаторіях за допомогою депутата Одеської облради Олега Кутатиладзе встановлені апарати УЗД, які надають можливість проводити точну та своєчасну діагностику захворювань на первинному рівні. Цього року Одещина відзначатиме 75-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. На початку квітня у далекому 1944 році від окупантів звільнили Лиманський район. Низка заходів проводитиметься у всіх населених пунктах у пам'ять про подвиг героїв-визволителів, яка живе у серцях людей. Наші кореспонденти побували у селі Першотравневе, де на честь славнозвісної дивізії названо вулицю. Початок квітня для мешканців села Першотравневе особливий. Саме у перших числах квітня далекого 1944 року 108-ма гвардійська стрілкова дивізія визволила Тилігул, а потім і Першотравневе від фашистських окупантів. Ця дата навіки увійшла в історію. У селі є вулиця, яка названа на честь тих, хто подарував свободу та мир. А у місцевій школі розмістився музей пам'яті. Там зібрано усю можливу інформацію про бойові дії учасників подій, їх світлини та багато чого іншого, розповідає Галина Лисько, вчитель історії першотравневої школи. А ще у музеї є архівні листи від групи пам'яті – школярів, які свого часу збирали інформацію про звільнення села. Я дуже вдячна ветеранам, які були небайдужі до історії, і вони були
тими людьми, які надали дуже велику нам допомогу і підтримку. І навіть такий був наказ пам'ятати, знати. Вони казали так: ми знаємо, в чиї руки ми передаємо державу, хто має нести в майбутнє ті факти, які були багато років тому. Тому це дуже важливо для підростаючого покоління. 108-ма гвардійська стрілкова дивізія пройшла нелегкі випробовування. Вона об'єднувалася з іншими дивізіями на шляху до перемоги. Визволяла села, міста та держави від окупантів, каже Данило Артеменко, учень першотравневого НВК. Дуже важкий та довгий, але переможний шлях пройшла 108-ма гвардійська дивізія і визволила дуже багато значних адміністративних пунктів нашої країни, такі як Запоріжжя, Миколаїв, Одеса. Також вона визволила дуже значну кількість країн, таких як Угорщина, Югославія, Молдова, Румунія та частину Австрії. Дійшла 108-ма гвардійська дивізія від Кавказу до Альп. Ось такий був довгий шлях. Історію свого рідного краю знає і поважає підростаюче покоління. Є учні, які настільки захоплюються подіями минулих літ, що можуть розповісти про них у найменших деталях. Найбільш значним моментом в історії нашої дивізії – були дії на території Лиманського району, а саме просування Телегульського лиману та визволення Одеси. 1 квітня 1944 року був наданий наказ на форсування Телегульського лиману. Але, на жаль, була дуже погана погода. Йшов дощ з мокрим снігом. Через це гітлерівці вважали, що за такої поганої погоди наші війська не будуть форсувати лиман. Але підбадьорені жагою до визволення наших країв від нацистських загарбників та своєю хоробрістю, вони зробили цей дуже величезний подвиг. В архіві першотравневого НВК зберігається майже безцінна інформація від очевидців та учасників звільнення села. Там є особисті справи, картки бійців 108-ї гвардійської стрілкової дивізії, світлини, одяг, обмундирування. Така велика і водночас маленька частинка історії. Історія, яка назавжди залишиться у пам'яті нащадків. Бо ніщо не забуте, ніхто не забутий. Чимало різних вантажів проходить через транспортний вузол ТІС. Останнім часом відчутно збільшився вантажообіг автомобілів, які надходять до України здебільшого зі Сполучених Штатів Америки. На території ТІС-контейнерний термінал побувала наша знімальна група. Деталі у наступному сюжеті. Придбати автомобіль в Америці нескладно. Для жителів України це ще й вигідно, так як там автомобілі коштують дешевше. В останні роки зі штатів привозять биті або пошкоджені автівки, так як ціни на них мізерні. Рішення купити автомобіль у США обумовлене ще й тим, що американці дуже вимогливі до комфорту і машини там завжди добре укомплектовані. В Америці не прийнято довго експлуатувати автомобіль – 3-5 років та його змінюють на новий. Там рідко займаються ремонтом битих авто, а страховим компаніям вигідніше виплатити компенсацію та продати пошкоджену машину. Автомобілі з США до України везуть у контейнерах морем, розповідає Андрій Басюк, заступник директора ТІС «Контейнерний термінал». Ровно год назад ТИС, контейнерный терминал, освоил для себя новый грузопоток, новую технологическую линию. Это прием контейнеров с БУ автомобилями, которые идут с портов Америки. Это благодаря новому сервису, который был в апреле запущен, МЕ-3. В контейнерах идет где-то по 4, по 3 машины в зависимости от ее габаритов. Доставляется сразу со склада контейнерного на площадку хранения битых авто. Мы на этой же площадке производим расформирование контейнеров с этими автомобилями. На этой же площадке погранслужба производит досмотр на запрещенные возимые вещи и ставим на хранение. Путь от судна до выдачи клиенту этого автомобиля занимает где-то 7-9 суток. Довольно-таки короткий промежуток времени. Для вантажів такого типу це стислі терміни. Їм сприяє спрощена процедура при митному оформленні товару, єдине вікно і мотивація збільшувати вантажопотік.
На території ТІС-контейнерний термінал є два майданчики зберігання пошкоджених авто, в цілому на 500 місць. Швидше видав автомобіль, швидше поставив інший. Але швидкість ніяк не відбивається на якості обслуговування цих авто, яка продовжує бути високою, розповідає заступник директора ТІС-контейнерний термінал Андрій Басюк. Є контейнерний перегружатель рештакер грузоподъемности 45 тонн, который снимает груженный контейнер и выставляет их аккуратно на существующую площадку с твердым покрытием. В дальнейшем, после открытия контейнера, есть 5-тонный погрузчик с удлинителями, с мягкими демпферами, чтобы не повреждать дополнительные какие-то не было повреждения машин, аккуратненько достается с контейнера. Есть определенные выделенные люди, которые постоянно работают на этой технологии, уже научены. Процесс выгрузки одного контейнера, расформирования одного контейнера занимает около получаса, 40 минут. Цікаво те, що на майданчик пошкоджених автомобілів прибувають і інші засоби пересування. Мотоцикли, лодки приходять, різні прицепи, різні, не тільки обов'язково автомобілі, обладнання. Буває, що і запчасті к раніше купленим машинам приходять ще і запчасті в цих контейнерах. За інформацією Андрія Басюка, найбільшим попитом в українців, які вирішили купити биту машину в Америці, користуються автомобілі німецьких та японських виробників, але бувають і ексклюзивні екземпляри. Були колекціони, є. Зараз була недавно машина Bentley стоїмістю $120 000. Це там була куплена. Не знаю, яка кінечна ціна у нього, вона вже ушла, ця машина, скільки вона. І такі рідко машини, раз там в півгода бувають, стріляють. Важливою перевагою нового сервісу від ТІС-КТ є те, що майданчики зі зберігання автомобілів оснащені камерами відеоспостереження і знаходяться під цілодобовою охороною. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає успіхів у всіх справах, миру і добра. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.